Чого саме пожар? Тому що хочу рятувати людей. Це шкільних років? Ще зі школи. Сумнівів не було? Звичайно, що ні. Що ми думали? Ну, те, щоб рятувати людину. Ну, коли ми приїхали, то було задимлення будинку. Ми зайшли всередину, побачили тіло чоловіка на землі. Ну, одразу приступили, типу, щоб евакуювати його на свіже повітря і викликали швидку медичну допомогу. Ну, чоловіка не було дихання, почали проводити серцево-легеневу реанімацію. Приїхала швидка, передали швидкі, і вони вже направили її у лікарню. Ну, чоловіка направили. І на наступний день начальник частини Мельник Роман подзвонив, сказав, що чоловіком все добре, що він живий. Ну, наразі в нас не забувають ні про що, іменно в цій частині, так як ви говорите. Ну, не знаю, мене тут все влаштовує. І матеріально-технічне забезпечення, і зарплата також все влаштовує. Але я говорю іменно про цю нашу частину. У нас маса, це велика машина, це їде на село, а по місту тільки, ну, по місту всі їдуть. Якщо горить, наприклад, квартира в 9-поверховому будинку, то виїжджають ці 3 автомобілі. Безпека людей понад усе, це так. Ще що? Ну, треба ще взаєморозуміння мати в караулі з караулом. Їх 10, а я один. Треба до кожного мати підхід, щоб з ними нормально спілкуватися і щоб вони з тобою нормально спілкувалися. Про що ви завжди пам'ятаєте? Про безпеку людей на пожежі, про свій караул, про своє відділення, з яким я виїхав, то я за них відповідаю на пожежі. Наприклад, якщо йому потрібно це зробити, а він боїться, стоїть і не робить. То я це зроблю замість нього. Тому що я відповідаю за нього, я краще сам це зроблю, щоб він не наражати його на небезпеку. Цю професію поміняв би на іншу зараз? Зараз ні. В майбутньому можливо. Чим займаєшся? Як тебе його доставити? Спортом. Граю в волейбол, футбол.